Христос воскрес, радійте, друзі! Христос воскрес, співайте з нами! Нехай цю вісну із небес, нехай цю вісну із небес ніхто не згубить між віками. Нехай цю вісну із небес, нехай цю вісну із небес ніхто не згубить між віками. Тажечка співала, прокидайся і радій, Ташка Бога прославляла. Мій Ісус Христос живий! Під вікном лілея біла, лусклива віночок свій. Бачиш, квиточка зладіла, мій Ісус Христос живий. Чуєш, бджілко працьовита і комашок цілері, новину несуть по світу, мій Ісус живий, живий. Я є дівчинка Іванка, голосок підношу свій весняним святковим ранком, мій Ісус Христос живий. Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє, Христос воскрес. Христос воскрес, траві фіалочки зітхай, і пролісок тремтить увесь, розквітна яблунька осяє. Христос воскрес! Христос воскрес, звонять пташки у полі в лісі, і дзвін співає до небес, де білі хмарки розхмелися. Христос воскрес, Христос воскрес! Гарна писанка у мен, мабуть, краще й нема. Мама тільки помагала, що малювала я сама. Змалювала дрібноквіт, вісім хрестків малих, і дрібнюсіньку ялинку, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу. Ніхто ніколи досі не чував, щоб якийсь вірус нашу віру в Бога захитав. І хоч усі на Пасху вдома сидимо, нікому ображати Бога й церкву не дамо. Хоч маленькі ми, проте вже добре знаємо, що із Ісусом все в житті здолаємо. Ісус воскрес! Повірмо в цю новину, і всі прославмо Бога в цю світлу днину. Цю чудову славну мить зникне нехай тривога. Ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога. Сьогодні усе наповнило світлом. Небо, земля і глибини підземні. Нехай же празднує вся Вселенна Христове Воскресіння. В ньому ми утверджуємось. Нехай яскраве світло цього великого свята осяє сьогодні весь світ, подарує надію, радість і щастя людям. Нехай Божа милість та благословення огорнуть ваше життя, а мир, любов та злагода запанують у вашій оселі. Нехай воскреслий Ісус завітає до кожного дому, до кожного серця, подарує нам радість та бажання стати святими. Нехай Богородиця візьме під свій покров вас і вашу сім'ю, здоров'я, кріпості, у всій повноті та Господнього благословення у день Великодня. Христос воскрес, воістину воскрес! Бажаю, щастя, ще видаю тебе і благодаті з Божої небес. Хай по всій лунає Україні! Христос воскрес, радійте, друзі! Христос воскрес, співайте з нами! Нехай цю вісну із небес, нехай цю вісну із небес ніхто не згубить.
любить між віками. Нехай цю вісну із небес, нехай цю вісну із небес, ніхто не згубить.